ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». Сьогодні відбулася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Скільки абітурієнтів взяли участь в тестуванні та чи були порушення, говоримо сьогодні. Гостем студії є Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. До розмови ми повернемося за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет моєї колеги Марії Котенко. У тернопільській школі номер 27 перед початком тестування на вході кожному вимірюють температуру та роздають одноразові маски. Юлія Лучик – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Абітурієнтка розповідає, як складатиме тести під час карантину. В умовах карантину, перш за все, обов'язково потрібна маска. Одна маска на 3 години. Ну, тут дають, до речі, змінні маски. Можна з собою принести також пляшку з водою без етикетки. Ваші документи, запрошення 27-ма школа, 27-ма, ваш паспорт. Масочку зніміть, щоб я вас побачила. Так, дякую. Для допуску до пункту тестування учасникам потрібно мати 3 документи, розповідає абітурієнтка Ірина Цимбалюк. Запрошення перепустка, її можна легко роздрукувати. Мій ID-карточка має і сертифікат. У 21 аудиторії розмістили 304 учасники. Тут працюють 56 педагогів, повідомив відповідальний за пункт тестування Ярослав Вовк. За його словами, підвищеної температури ні в кого не виявили. Кожен учасник тестування сам сидить за партою на віддалі 1,5–2 метри. Так що створені такі умови, щоб учні не могли заразитися коронавірусом. Зараз 10:50, час входу у пункт тестування завершується, тому двері закриваємо і надіємося, що всі наші учасники тестування пройшли. Пункт тестування у 27-й школі закрили, абітурієнти почали виконувати завдання, робитимуть їх протягом 3 годин, буде 1 технологічна перерва. У 24-й школі складали тести з математики 221 учасник. Цього року під час перерви металошукач не застосовували, повідомив поліцейський Юрій Процик. Цьогоріч з Міністерства освіти прийшла вказівка відповідальному за ЗНО з математики. Не було вказівки, щоб перевіряти на металошукач дітей. Амір Пенсак із 28-ї школи склав іспит за 2,5 години. З 35 завдань було 20 тестових, пару відповідностей і пару письмових задач. Більшість зробив, звичайно, багато пропустив. Анастасія Левчук після закінчення тестування забрала чернетку, щоб звірити завдання на сайті Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Як тільки на сайті з'являться результати, я з чернеткою перевірю і зможу тоді знати приблизно свій результат. Відповідальна за пункт тестування у 24-й школі Галина Яворська опечатує контейнер із роботами учасників. Контейнер з воротними секюрпаками заклеїли і відправляємо в місто Дніпро. Будуть перевіряти. Скільки абітурієнтів з'явилися в пункті тестування сьогодні? Так, сьогодні ми розпочали зовнішнє незалежне оцінювання, якого досить вже довго чекали наші випускники закладів загальної середньої освіти, їхні батьки та в цілому педагогічна громадськість і суспільство. Багато було розмов про його відміну, про його перенесення, і це так відбувалося, але разом з тим ми розпочали, і я вітаю всіх, хто до цього причетний. Зовнішнє незалежне оцінювання з математики відбулося в 16 пунктах тестування в Тернопільській області. Для його участі зареєструвалося 4020 абітурієнтів чи учасників тестування. Відсутніми були 614. Явка становить 85%. Незважаючи на те, що уряд і Верховна Рада
прийняли рішення щодо звільнення учасників тестування від державної підсумкової атестації, і планувалося десь близько 30% неявки, то в нас вона лише 15%. Це означає, що все-таки математику хочуть зарахувати як вступний іспит у вуз, ну, переважна більшість наших потенційних абітурієнтів. Щодо порушень, то хочу розчарувати наших телеглядачів, їх не було, цих порушень. Можливо, це і на краще. Це, можливо, на краще. І ми працюємо для того, щоб не було порушень. І таким чином приємно відзначити таку добру, якісну роботу моїх колег-педагогів. Ну і, до речі, сьогодні здавали математику, можливо, саме виховані учасники тестування. Як мені сказали, повідомили з одного пункту тестування, самі мудрі, бо вони все-таки вибрали математику. Ну, це зрозуміло, що і жарт, але в цьому жарті є все-таки велика доля правди. У нас сьогодні не було жодного вилучення з пункту тестування за порушення процедури тестування, не було жодної апеляційної заяви на, скажімо, порушення процедури з боку педагогічних працівників, персоналу. Тестування відбувалося відповідно до плану. Ми в 10-й годині розпочали запуск учасників до пункту тестування. Ми проводили на вході температурний скринінг, і у всіх тих понад 3000 учасників, які взяли участь, і персоналу пунктів тестування, температура була, відповідала нормі, тобто до 37,2. Таким чином всі були допущені до роботи в пункті тестування і до участі в тестуванні з математики. Крім того, всі пункти тестування були попередньо продезінфіковані, провітрені, прибрані. А то, скажіть, детальніше, як відбувалася підготовка до тестування? По-різному підготовка відбувалася. Мені дуже приємно, що мої колеги цим переймаються, і, власне, були мені надіслані фотографії з міста Хоросткова, з пункту тестування, де буквально пожежні машини і служби надзвичайних ситуацій проводили оці всі обробку і території пункту тестування, і приміщення тестування. Я думаю, що це, в принципі, є загальна справа, загальнодержавна справа, бо безпека людей, безпека дітей наших – це є на першому місці. При вході в нас були дезінфектори, кожен міг обробити свої руки відповідним розчином. В санітарних кімнатах також були наявні і засоби гігієни, тобто все відповідало тим вимогам, які є в постанові Головного державного санітарного лікаря України. В кожному пункті тестування чергувало один або двоє медичних працівників, в залежності від кількості учасників тестування. Якщо їх 180 і менше, то передбачалося одного медичного працівника. Якщо більше, понад 181 учасник, то таких працівників було двоє. Вони мали захисні халати, відповідні костюми герметичні, вони мали захисні екрани, вони, відповідно, вимірювали температуру. Ну, це, можливо, додавало зайвих таких, можливо, неприємних вражень нашим учасникам, але вони з розумінням до цього віднеслися, вони тримали дистанцію, вони розуміли, що це важливо і це потрібно в першу чергу для них. Ну і масковий режим. Всі наші учасники тестування мали також можливість отримати маски на пункті тестування. Вони прийшли своїми масками. Ну і через певний період часу вони міняли маску для того, щоб, власне, дотримуватися тих відповідних норм. Під час роботи в аудиторії при закритих дверях у нас були відкриті вікна і, власне, провітрювання було впродовж 3 годин роботи над тестовими завданнями. Розкажіть про ці нововведення. Хто тепер може не здавати зовнішнє незалежне оцінювання, аби вступити до вищого навчального закладу?
Ну, власне, якщо коментувати і зміни до закону, і лист Міністерства освіти, то всі випускники закладів загальної середньої освіти, профтехосвіти і другокурсники коледжів, які мали в цьому році складати державну підсумкову атестацію, від неї звільнені. Але це має бути добровільне рішення і згода учасників навчального процесу, саме учнів, студентів або їхніх батьків, і їхніх батьків, скажімо так, тому що той, хто не досягнув 18-річного віку, не сам приймає рішення, бо заяву має написати їхні, скажімо, опікуни, батьки і тому подібне. Таким чином, якщо учасник, випускник захоче зарахувати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, то він, відповідно, має про це заявити. До здачі ЗНО повинен заявити? До початку ЗНО, адже йому тоді не виписують додаток до свідоцтва про повну загальну середню освіту, чекають на результати тестування, а останнє тестування з хімії, якщо вони обрали хімію ДПА, то зрозуміло, що треба чекати до 17-го, та навіть не до 17-го, до 24 липня. Таким чином, ми маємо таку трохи, я скажемо, подію, яка передбачає виконання цих всіх процедур і витримки в часі, скажімо так. Щодо інших, то переважна більшість все-таки звільнені від державної підсумкової атестації, вони складають зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до вищого навчального закладу. І таким чином питання вирішується. Дуже останніми днями багато було таких провокативних інформацій і різних коментарів і документів, навіть оприлюднених, щодо обов'язковості проходження державної підсумкової атестації, бо інакше не вступити у вуз. Є заперечення, є спростування цьому, адже це насправді не так. Людина сама вирішує, чи її зараховувати державну підсумкову атестацію, чи ні. Це, власне, впливає лише на середній бал атестата, бо якщо успішно склав державну підсумкову атестацію, то ще додадуться якісь там десяті чи соті частинки бала. Так. А так, в цілому, переважна більшість звільнені, і вони цим правом скористалися відповідно до змін до закону. Більше того, ті, хто нагороджені золотими срібними медалями, чи є претендентами, і вони також будуть нагороджені цими відзнаками, власне, за результатами річного оцінювання без складання державної підсумкової атестації. Ваше ставлення до таких нововведень? Ну, моє ставлення, воно є двояке, але враховуючи ту складність цьогорічну, яку ми маємо, нам ще погода додала багато клопотів. Наша область ще не настільки пострадавша, а наші колеги, і ми входимо в один регіональний центр Івано-Франківський, це і Буковина, і Прикарпаття, і Закарпаття. Є окремі села, які просто відрізані були від центрів, від пунктів тестування, і в них буде можливість пройти тестування, скажімо, з математики. Ну, думаємо, що вже до наступного тестування все буде в нормі, у додаткову сесію. Таким чином, це є проблематично. В нас не було жодних інформації, що в якомусь там селі було затоплення і не змогли наші учасники тестування добратися до районного центру чи до міста обласного значення. Коли будуть результати ЗНО з математики саме? В нас результати ЗНО будуть в три етапи, і, власне, математика і фізика будуть в першому етапі, десь орієнтовно 14-15 липня. Що нагадаєте, коли відбудеться наступне тестування, з яких предметів? В нас ще буде в червні одне тестування, 30 червня, найбільше тестування з української мови і літератури. Для участі в ньому зареєструвалося понад 10 тисяч учасників. Ми створили 43 пункти тестування. Задіюємо величезну кількість педагогічних працівників для участі в цьому тестуванні. А всі інші тестування, згідно графіка Міністерства освіти і науки України, вже будуть відбуватися в липні місяці, до 17 липня. Останнє
повторне тестування, хімія 17 липня. Чи готові пункти тестування для прийняття абітурієнтів, щоб складати ЗНО з української мови? І чи дотримано всіх санітарних норм? Ну, перед початком ЗНО, впродовж цього тижня і попереднього тижня, у нас така є Держпродслужба, вона, представники цієї служби, разом з представниками комісії з надзвичайних ситуацій, яка створена, власне, під ЗНО, відвідувала практично всі пункти, всі райони і сказала ствердно, що всі готові. Звичайно, що ще є час, до тестування з української мови і літератури, і, можливо, там треба ще розставити банери, розклеїти вказівники і дезінфікуючі засоби, бо нема потреби їх за тиждень там ставити, бо ще хтось використає або пропаде. Так? Таким чином, я думаю, що ми всі будемо готові. Сьогодні 16 пунктів були готові, і тих 16 пунктів будуть далі під час тестування з української мови також продовжувати цю роботу і бути, власне, приймати таку велику кількість учасників. На вашу думку, як вплинули на результати основної сесії ЗНО відсутність офлайн, тобто наживо пробного тестування? Чи взагалі воно вплинуло на ці результати? В певній мірі так, в певній мірі вплинуло, але я думаю, що суттєвого впливу не буде, адже, судячи з сьогоднішнього тестування, діти дотримувалися процедури, вони знали, як себе поводити в пункті тестування. Очевидно, більшість з них переглянули ті ролики, які запропонував Український центр оцінювання якості освіти. Шкода, але, звичайно, що наживо під час пробного тестування вони могли б набагато більше чого побачити, зрозуміти, усвідомити і запам'ятати. Але, ну, так склалися обставини, так було визначено рішенням урядової цієї комісії. Приймаємо ці рішення. Я думаю, що все робилося з метою захисту здоров'я і життя наших учасників тестування, в цілому наших і педагогів. То є, яке рішення є, його таке треба виконувати. На вашу думку, от як вплинув карантин, оце дистанційне навчання, на майбутні результати незалежного оцінювання? Ну, сподіваюся, що буде добрий результат, але, звичайно, що вплинуло в від'ємному значенні, тобто в негативному значенні, адже майже 2,5 місяці діти не були в школі, не слухали живого слова вчителя. Дистанційно не всі працювали, будемо відверто про це казати. Сьогодні є відповідні петиції до президента, сьогодні є у Фейсбуці певні поширення щодо того, щоб заборонити дистанційне навчання, зокрема для закладів загальної середньої освіти, тому що діти в школі, і початкова ланка, і середня ланка, та й старша школа все-таки має вчитися онлайні і має вчитися в приміщенні за партами, слухати вчителя, проводити дослідження, лабораторні роботи. Оце буде навчання, бо послухати, побачити, ну, там більше треба самостійно працювати. Ну, а наші діти ще до самостійної роботи не так готові. Чи визначені дати для проведення зовнішнього незалежного оцінювання для магістрів? Так, буквально вже наступного тижня у нас відбудеться 2 таких іспити. 1 липня – єдиний вступний іспит з іноземної мови. І 3 липня – єдине фахове вступне випробування. Це з правознавства і з тих предметів, які до цього наближені. Це на спеціальність право, міжнародне право. Ми також до цього готуємося, тобто ми паралельно йдемо 2 шляхами. Ну, у нас більше шляхів, але саме магістратура також – це наша ділянка роботи. Зареєструвалося понад 2,5 тисячі учасників, велика кількість. Для вступу в магістратуру з іноземної мови в нас створено 11 пунктів тестування, 6 в першу зміну і 5 в другу зміну. І для вступу, власне, складання іспиту єдиного фахового вступного випробування у нас буде один пункт тестування, десь близько 280 учасників. Сподіваємося, що це вже буде робота з більш дорослим контингентом, адже це вже бакалаври, які мають 4 курси навчання. Сподіваємося, що вони також успішно
здадуть, будуть дотримуватися всіх вимог, які передбачені законодавством, ну, по максимуму прийдуть взяти участь в цьому тестуванні, і ми, власне, будемо готові до цих іспитів. Дякую вам за розмову та за роз'яснення. Нагадаю, що гостем студії сьогодні був Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту після дипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. На все добре!